Це важко завжди починати панель перед вечерею і взагалі по закінченні робочого дня, важкого, напруженого, коли вже всі напрацювалися. Але я сподіваюся, що вам буде цікаво, час пройде для вас непомітно, і ми всі разом потім зможемо ще далі продовжити нашу дискусію, ті, що ми почали. Мене звуть Марія Авдієва, я директор з досліджень Європейської експертної асоціації, займаюся дослідженнями дезінформації російських інформаційних впливів. Наша панель сьогодні називається «Інфодемія, фейки і національна безпека». І у нас сьогодні 4 панелісти. Почнемо ми з Олександри Цихановської, вона керівниця групи з аналізу гібридних українського кризового медіа-центру. Потім далі у нас ще будуть 2 онлайн-включення. І завершу я своїм коротким підсумковим виступом. Власне, і після цього ми будемо раді відповісти на ваші запитання. Олександрі потрібно сьогодні ввечері їхати. Вона приїхала на один день до нас, тому ми її відпустимо. Якщо у когось будуть запитання відразу до неї після її виступу, то я тоді прошу відразу звертатися, щоб ми не відкладали їх на кінець панелі. Добре? Тоді, Олександра, будь ласка, вам слово, і будемо дуже уважно вас слухати. Дякую дуже. Поки на екран виводиться моя презентація, я хочу подякувати організаторам за запрошення. Це мій другий Харківський безпековий форум. На жаль, минулого року я не мала змоги приїхати через пандемію, але хороші, важливі традиції треба підтримувати і відновлювати їх, якщо вони раптом були втрачені. І цього разу ми з вами говоритимемо про те, як саме Кремль використовує релігійні інституції для зриву кампанії з вакцинації в Україні. Але за браком часу релігійні інституції довелося звузити до фактично такої найголовнішої, хоча насправді є ще про що поговорити. Власне, до Української православної церкви Московського патріархату, так званої. І почнемо ми з речей, які є очевидними, напевно, для нас всіх, але я говорю про них тому, що поза межами цієї зали, на жаль, для дуже багатьох людей ці всі питання, які ви зараз уже бачите на слайді, є неочевидними. І таким чином саме ці люди найпершими потрапляють у пастку, вважаючи, що Українська Православна Церква Московського Патріархату не має ніякого відношення до процесів політичних, і що ті, хто намагаються, скажімо так, привести її до відповідальності за той деструктивний політичний вплив, який цей інструмент реалізує, вони, так би мовити, покушаються на святе. Правда, як ми з вами знаємо, набагато більш сумна. Правда полягає в тому, що Українська Православна Церква Московського Патріархату, так звана, є фактично підлеглою, підзвітною РПЦ-структурою. І ви бачите на слайді формальні ознаки, і це лише перелік найголовніших формальних ознак, чому саме ми можемо це стверджувати. По-перше, що прикметно на цьому слайді? Вся інформація звідти, окрім фоточки, яка ілюструє відносини між РПЦ і режимом у Росії, була взята з сайту офіційного Російської Православної Церкви. І отже, що, як ми бачимо, Російська Православна Церква думає про Московський Патріархат? Насамперед, вона визначає цю церкву як самоуправну церкву з правами широкої автономії. Тобто, якщо йдеться вже мова про автономію, ми чудово розуміємо, що про автономію від чогось, тобто від РПЦ. І таким чином Московський Патріархат, з вашого дозволу для скорочення, так і буду називати цю структуру, залишається повністю у зоні впливу РПЦ. Рішення помісного архієрейського соборів РПЦ є обов'язковими до виконання для Московського патріархату. І третя така найцікавіша з формальних ознак – це те, що предстоятель благословляється Святішим Патріархом Московської і всія Русі, тобто Патріархом Кирилом, якого ви бачите внизу на фотографії. Також можна зазначити, що устав фактично затверджується
відбувається і має бути одобрений тим самим патріархом Кирилом. Можна знайти перелік багатьох інших формальних ознак, якщо вам просто треба комусь наочно пояснити, чому ми насамперед маємо право і маємо рацію говорити на цю тему. Але, як на мене, особливо коли ми говоримо про Росію, куди більш цікавими є неформальні ознаки. І, в принципі, тут на цьому слайді є така маленька пасхалочка, на жаль, через дрібний шрифт зверху під заголовком ви її не бачите, але все, що стосується неформальних ознак, ми можемо насправді описати цитатою з Євангелія від Матея. І ця цитата звучить як «За плодами їхніми ви пізнаєте їх». І якщо ми подивимося на плоди, на ось ці неформальні ознаки, ми можемо говорити з вами дуже довго. Ми можемо згадати історію у січні 2014 року із дарами волхвів, наприклад, коли московський патріархат привіз у Севастополь, у Крим, якого спочатку взагалі не було в цьому маршруті, священні для православних християн реліквії. Вони їх привезли на гроші фонду, який спонсорує російський олігарх Константин Малафеєв. І той, хто знає це прізвище, знає, що це людина, яка фінансувала і, в принципі, продовжує фінансувати російську збройну агресію на Донбасі. А керував охороною цієї святейшої, так би мовити, делегації ніхто інший, як Ігор Гіркін, якого ми також знаємо як Стрілкова. Ну, як то кажуть, співпадіння, ну, навряд чи. Існує величезна кількість інших неформальних ознак, про частину з них ми поговоримо ще сьогодні. Можемо, якби у нас було більше часу, могли б поговорити про свіже створену, фактично цього року, так звану громадську організацію «Миряні», яка насправді є структурою абсолютно підзвітною і підконтрольною Російській Православній Церкві, і фактично є таким правонаступником, але вже легітимізованим в українському полі, російської православної армії, яка мала свою штаб-квартиру у захопленій будівлі СБУ Донецька і фактично була тією однією з тих самих релігійних інституцій, релігійних структур, які Кремль використовував і продовжує використовувати для гібридного впливу в Україні. Про що ще ми можемо поговорити? Позиція РПЦ щодо України всім абсолютно відома і зрозуміла. Я чому зупинитися хочу трохи на цьому? Просто для того, щоб підкреслити, що публічна риторика РПЦ, яка, як ми можемо зробити висновок, розповсюджується і на московський патріархат, абсолютно у фарватері публічної риторики Кремля, російських пропагандистських медіа і російських топ-посадовців, і вона абсолютно вписуються у рамки тих ключових наративів, які система пропаганди і дезінформації Кремля роками просуває про українську державу. Ви бачите три, ну, в принципі, навіть чотири, якщо так придивитися, приклади цих наративів про те, що Україна не є суверенною державою. Фактично, це така, як росіяни люблять казати, держава 404, історична помилка, насправді ми один народ. Про наратив про фашизм і русофобію, це ви бачите в цитатах патріарха Кирила, і витримка, знову таки, сайту РПЦ про громадянську війну. Ми всі знаємо, які є ключові наративи Кремля про Україну, і я вас запевняю, що для того, щоб знайти свідчення того, що РПЦ підтримує їх усі, нам не доведеться ходити далі, ніж там перша-друга сторінка офіційного сайту. Якщо вам не буде в п'ятницю ввечері що зробити, ви, в принципі, можете витратити на це свій час. Яке це має значення для нас, і чи можемо ми говорити, що ось ця пряма ланка здатна здійснювати вплив в Україні? Так, можемо. Тому що хоча велика кількість людей переходить з парафії УПЦ МП до Православної Церкви України, ми всі розуміємо, що ці роками напрацьовані зв'язки, які були дуже важливими для здійснення гібридного впливу, вони нікуди не поділися. І, власне,
власне, кількість цих парафій в Московському патріархаті була найбільшою. Це була найпотужніша православна церква в Україні. Ось ми бачимо просто пропорцію, скільки було у Московського патріархату парафій, скільки було у Київського патріархату. Але парафії – це не все. Була також, і значна частина з них зберігається, величезна кількість засобів масової інформації. Станом на 2018 рік їх було 137. І це, я вас запевняю, тут не врахована ціла така плеяда онлайнових ресурсів, в тому числі не тільки сайтів, а і анонімних, а подекуди і неанонімних телеграм-каналів. А ми знаємо, що популярність телеграму в Україні дуже зростає, і цей гравець засвоює цю технологію. І всі ці засоби масової інформації використовувалися не тільки для висвітлення питань релігійного характеру, а і для, так би мовити, політінформації в тому числі. Якщо ми говоримо про попередні приклади гібридного впливу, їх так само можна знайти дуже багато. Я знаю, що це не науково, але це дуже просто зробити. Ви можете просто зайти на Вікіпедію, насправді, і відкрити розділ «Критика» у сторіночці «Українська православна церква Московського патріархату». І там ви знайдете величезний просто перелік, я вже не знаю, наскільки десятків пунктів, з різними інцидентами. Ці інциденти виглядають поодинокими, але якщо ми подивимося, з якого приводу, коли і як вони відбуваються, ми зрозуміємо, що насправді перед нами картина абсолютно узгодженої системності. Лише декілька прикладів я наведу. Знецінення Голодомору як геноциду українського народу. Зокрема, можна пригадати цитату пана Онуфрія, який говорив про те, що Голодомор, я перепрошую, це була така кара для українського народу за нашу пиху. І враховуючи, наскільки постійно РПЦ, а разом з нею Московський патріархат, підважують ідею української незалежної державності, ми можемо задати собі питання, що тут малося на увазі під оцим словом «пиха». Це підтримка окупації Криму. Ви бачите свідчення цього на фотографії, на якій протоієрей Московського патріархату присутній на святкуванні так званого Дня воз'єднання Криму з Росією. Це фотографія 16-го року, не 14-го і не 15-го. І активна участь у збройній агресії на сході нашої з вами держави. Причому участь ця виражалася абсолютно в різних форматах. Тут ви бачите, як двоє священиків благословляють полк козаків ЛНР на, так би мовити, священну боротьбу проти фашизму, представленого нібито українською державою. Але разом з тим храми Московського патріархату нерідко використовувалися як склади для зброї і навіть як місця для переховування бойовиків. В принципі, таких прикладів ми можемо знайти дуже багато. І для чого ми говоримо про це зараз? Ми говоримо про це для того, щоб зрозуміти, що в будь-яких важливих для української державності питаннях, особливо тих, де є конфлікт із Кремлем, ну, тобто фактично у всіх важливих для української державності питаннях, Московський патріархат відіграє активну роль. І це означає, що питання вакцинації так чи інакше так само було б на порядку денному. Що ми можемо сказати про цей вакцинаційний, так би мовити, порядок денний? Насамперед, перше, що впадає в око, це абсолютно різний підхід цієї, здавалося б, фактично інтегральної структури РПЦ і УПЦМП. Якщо вони мають між собою настільки тісний зв'язок, якщо одне є підлегле іншому, якщо вони діють у спільних умовах, я маю на увазі епідеміологічні умови, то, напевно, логічно, щоб вони притримувалися плюс-мінус одного курсу. Але те, що ми бачимо на практиці, це діаметрально протилежний підхід. Якщо РПЦ всіляко заохочує вакцинацію, ну, звісно, вакцинацію спутником, ми це чудово розуміємо, то Московський патріархат дуже активно відкидає необхідність вакцинаційної кампанії. Більше того, зараз ми про це поговоримо, робить активні кроки на зрив цієї кампанії.
І за якими напрямами цей зрив відбувається? Насамперед, ну, ми всі знаємо, що Московський патріархат є фактично єдиною церквою в Україні, яка не висловила офіційної підтримки вакцинації. Ця офіційна відсутність цієї офіційної підтримки на практиці означає всілякі спроби зірвати, підважити кампанію з вакцинації. І ці спроби відбуваються за трьома основними напрямками. Насамперед, це заохочення масових засобів, масових зборів, я перепрошую, і недотримання карантинних обмежень. Чому це відбувається? Ну, по-перше, таким чином, суто з епідеміологічних причин, підвищується захворюваність серед усіх учасників цих заходів. По-друге, це проведення протестних акцій проти вакцинації. Це особливо цікавий пункт, тому що тут ми бачимо не тільки не відповідність карантинним обмеженням, а і можливість використати ці протестні акції російськими медіа пропагандистськими і проросійськими медіа в Україні і таким чином запустити цілий інформаційний або радше можна сказати дезінформаційний цикл. Ну і якщо ми говоримо про дезінформацію, то звісно це поширення дезінформації, причому в абсолютно різних форматах. Від суто там фейкових соціологічних опитувань, а ми знаємо, що соціологія дуже часто стає об'єктом маніпуляцій, до просто теорії змови. До речі, про фейкові соціологічні опитування свого часу Московський патріархат провів з соціологічної точки зору абсолютно нерепрезентативне опитування тільки серед своїх вірян, причому ніякі там наукові стандарти не були дотримані, і потім зрозуміло, які результати цього дослідження використовувалися для обґрунтування отих самих масових протестів і для запущення інформаційної кампанії, яка відбувалася як в українському медіапросторі, так і в російському. Якщо зупинитися трохи детальніше на напрямах, власне, дезінформації, то ми так само можемо виділити три основних. По-перше, це релігійне знеохочення. І перший пункт з цього релігійного знеохочення, насправді, ледь не єдиний, який не викликає питань, тому що коли для вірян мова йде про те, що там у вакцинах можуть використовуватися клітини абортованих дітей, ну, зрозуміло, що будь-яка релігійна людина не може це підтримувати. З цього приводу висловлювалася католицька церква, наприклад, і це можна зрозуміти. Але ось коли починаються всякі розповіді про те, що наша вакцина – це покаяння, і це цитата пана Онуфрія, або про те, що Бог терпів і нам велів, і таким чином обґрунтовується необхідність не вакцинуватися, такий певний фаталізм, якщо ти вже маєш захворіти, якщо ти захворів, то ти маєш страждати, то це вже, на мою думку, наприклад, маніпуляція. Це протест проти так званої примусової вакцинації, і це конспірологія у різних абсолютно форматах, починаючи від тези, що вакцинація – це експеримент. До речі, саме ця теза лейтмотивом зустрічається на всіх протестних акціях за участі Московського патріархату, і закінчуючи тим, що коронавірус і вакцинація – це просто замилювання очей, відволікання нашої уваги від інших проблем, там, наприклад, соціально-економічних. До речі, саме ось ця риторика про замилювання очей – це те, що дуже люблять депутати ОПЗЖ, і те, що постійно лунало в ефірах уже заблокованих медведчуківських телеканалів. Ну, тут ви бачите, я не буду зупинятися детально, прокоментую тільки картинку у правому нижньому кутку, яка свідчить про те, що ми насправді, Україна, в цій проблемі не одні. Ми бачимо, що представництво російської церкви у Молдові веде таку саму кампанію проти цих сатанінських чіпів, так званих, і проти вакцинації. Тобто ми бачимо, що у всіх цільових суспільствах, дестабілізація яких для Кремля є вигідною, відбувається дискредитація вакцинаційної кампанії. І тільки в Росії релігійні інституції працюють на те, щоб цю вакцинаційну кампанію заохочувати.
І причому це відбувається не на порожньому ґрунті, тому що база певна така ідейна була до цього вже напрацьована. Ми знаємо, що ледь не з 2000-х років Московський патріархат підтримував протестні акції, взагалі скепсис до будь-яких спроб, наприклад, введення електронної документації. І таким чином ми можемо собі уявити, що люди, які слухали все це з 2000-го року, думають про електронний сертифікат у додатку «Дія», наприклад, як вони це сприйматимуть. Ось ви бачите фотографію з протесту, до речі, відносно свіжого, це червень 21-го року, той самий червень 21-го року, коли було зареєстровано ГО «Миряни», про протест проти введення, проти ID-паспортів з вимогами зберігати тільки паспорти книжечки. Я думаю, що ми всі можемо згадати ці написи там десь на парканах або на будівлях, там 666 чіп на ОБУ і так далі. І вже підходячи поступово до завершення, я думаю, що презентацію ви всі зможете отримати, роздивитися ці картинки детальніше потім. Вони показують, як Кремль працював в Україні протягом минулого року. Ми можемо під кінець поговорити про протести. І таких основних протестів проти вакцинації за участі Московського патріархату було три. І перший з них відбувся фактично 27 липня. На цьому зупинюсь детальніше. Насправді це була хресна хода. Хресна хода присвячена річниці хрещення Русі. І на неї зібралося 55 тисяч людей, за даними Московського патріархату, 300 тисяч людей. Звичайно, ніяких там соціальних дистанцій, ніякого маскового режиму там не було. Але на цій хресній ході дуже активно обговорювалися в тому числі питання вакцинації, карантинних обмежень і так далі. Тут не видно, але підпис під цим скріншотом, здається, свідчить вакцинам і маскам ні. І ми бачимо, що насправді оцей антивакцинаційний сантимент дуже сильно був поширений, в тому числі на хресній ході. 19 жовтня був протест з вимогою припинити примусову, як вони говорять, антиконституційну вакцинацію населення. І та саме ГО «Миряни» була зіграла доволі важливу роль в організації цього протесту. І ще один відбувся 3 листопада. Тобто це такий найбільш кінетичний, найбільш фізичний, найбільш яскравий прояв всіх цих напрямів, за якими Московський патріархат в Україні працює на зрив вакцинаційної кампанії. І я думаю, що на цьому я завершую і передам слово назад Марії, бо ми можемо говорити дуже довго. Дуже, дуже дякую, Олександра. Чудовий виступ. І тема релігійна сьогодні ще не розкривалася у повній мірі, і особливо в контексті вакцинації, те, що дуже зараз всіх цікавить. І я думаю, що ви ж підтвердите, що ці ж самі методи і способи, і джерела, вони використовуються так само і для просування інших наративів, не тільки щодо вакцинації, а щодо всього, про що ми сьогодні розмовляли. Я бачила там багато запитань, так, у мене теж було. Давайте тоді запитання до залу, що із залу. Будь ласка, професор, так, будь ласка. Савченко Леонід. Моє запитання таке. Скажіть, будь ласка, а чи зафіксували ви якусь реакцію влади на цю, очевидно, антисоціальні дії з цієї православної церкви Московського патріархату в Україні? І в зв'язку з цим я не відслідковую цю ситуацію, можу в прізвищах помилитися, але я так пам'ятаю, що проходили новини, що декілька достатньо високих посадовців в нинішній владі належать до прихожан саме Московського патріархату, там Баканов згадувалися, інші. Значить, як ви вважаєте, чи впливає це на те, що, як з моєї точки зору, ставлення влади до цього, в кращому випадку, байдуже?
Дякую вам дуже. Ну, тут така багатокомпонентна відповідь. Насправді певні кроки, але ці кроки дуже селективні. В цьому їх проблема насправді. З боку влади є. Ну, тобто ми знаємо, що після одного з цих останніх протестів, їх не буду їх називати протестами, цих мітингів проти вакцинації за участі Московського патріархату, було затримано пана Стахєва, здається мені його прізвище. Причому Служба безпеки України говорить про те, що вони підозрюють, що частину, принаймні, коштів на проведення всіх цих кампаній він отримував з Російської Федерації. Проблема основна в тому, що немає, або якщо вона є, ми її не бачимо. І це дуже погано з точки зору комунікацій. Системної роботи, яку має проводити насамперед, мені здається, Служба безпеки України. Тому що ми бачимо, що проблема триває з 2014 року, 16-й рік, 17-й рік, 21-й рік. Де була, ну, наприклад, Служба безпеки України, я сподіваюся, що вона була на місці, і вони всім займаються. Моя критика зараз абсолютно несправедлива. Коли була зареєстрована ось ця сама громадська організація «Миряни», ну, вони ж є абсолютними спадкоємцями Російської православної армії. Ми знаємо, що таке Російська православна армія. Друге питання, і воно частково пов'язане з першим, насправді, чому, можливо, це мої здогадки, чому так відбувається. Якщо ми говоримо про високопосадовців, які є прихожанами Московського патріархату і навіть не прихожанами, а, в принципі, там діючими священниками, наприклад. Ми можемо згадати пана Вадима Новинського, який є, якщо мені не зраджує пам'ять, третьою найбагатшою людиною в Україні згідно з рейтингом видання «Нове время». І це людина, яка має величезний вплив як на бізнес, так і на цілий ряд депутатів у Верховній Раді України. Чи готова влада піти на конфронтацію з цими людьми, зважаючи на те, як іноді, на мою думку, недостатньо ефективно просувається деолігархізація в Україні, наприклад? Ну, це велике питання. Дякую дуже. Там я бачила, що пан генерал Савченко так. Да, дякую. У мене дуже коротка репліка стосовно того, де було СБУ. Це от, власне, остання частина презентації, до середини якої ми навіть не дійшли. Просто питання того, що Служба безпеки України дуже серйозно, як і більшість західних демократичних спецслужб, обмежена тим, що в своїй діяльності, по протидії підривній діяльності противника, вона керується правоохоронними своїми функціями, а мала би керуватися контррозвідувальними функціями. Тобто це означає, що замість того, щоб доводити якісь зв'язки, встановлювати факти, передавати в прокуратуру, з ідеологічними, особливо диверсіями, в яких, в принципі, навіть з точки зору кримінального кодексу дуже важко довести ці от всі речі, має бути інша зовсім функція, зовсім інші форми і методи протидії. Це перший момент. І другий момент, просто ми почали про це говорити, але не закінчили. У нас є проблема також з Українською православною церквою, яка ПЦУ. Тому що це як з державною незалежністю. Тобто ми прапор український вивісили, та? І нам здається, що все окей. Але, по суті, весь пантеон святих, починаючи від Олександра Невського і закінчуючи купою-купою інших, насправді треба розуміти, що це та сама Російська православна церква, просто в якій, ну, нам здалося, що ми принесли якийсь український дух. І це треба враховувати. Теж дякую. Абсолютно. Тому я на початку сказала про те, що зберігається значна кількість мереж, які були напрацьовані Московським патріархатом за всі роки, незважаючи на те, що формально у квітні попереднього року кількість прихожан Московського патріархату була 13,6%. Чи означає це, що тільки 13,6% можуть знаходитися під впливом всього, про що ми говорили? Ну, насправді, абсолютно ні, зважаючи на те, що Саша сказав. Я рада, що у тебе виявилася така можливість повернутися до своєї теми, яку ти ще не встиг до кінця розкрити. Так, будь ласка. Да. Я, Олександра, слухаю вашу другу презентацію і хочу сказати, що вони обидві цікаві для мене і змістовні. Скажіть, будь ласка, ви провели цікаву статистику станом, здається, на 18-й рік Українська православна церква Московського і Київського патріархата. Приходи і засоби масової інформації. А чи є інформація зараз свіжа по співвідношенню і по кількості для порівняння засобів масової інформації, які лишились Православної церкви Московського патріархата, і по приходам?
там і там. Дякую. Дякую вам. І я насправді думаю, що це останнє питання, яке я можу взяти, бо у нас є ще інші спікери. Я б дуже хотіла таку статистику побачити, тому що, готуючись до сьогоднішньої презентації, я її принаймні поки не знайшла. Я сподіваюся, що вона є, і вона могла бути для нас більш ілюстративною. Я перепрошую, я справді маю закінчувати. Я бачила, що у когось в аудиторії ще є питання. Мої контактні дані є тут, вони є в організаторів. Я сподіваюся, що це було видно. Дуже люблю цю тему. Я готова про неї спілкуватися завжди, тому, будь ласка, ми можемо обговорити ці питання імейлом, фейсбуком, телефоном, як вам зручно. Дякую вам за увагу. Дуже дякуємо, Олександра. Дуже цікава доповідь. Сподіваємося, що і наступного Харківського форуму так само вас тут побачимо.